Голими грудьми на захист рівності статей. Кількасот людей взяли участь у протесті в центрі Буенос-Айреса. Деякі з них ось у такому вигляді. Оголити груди цих жінок змусила поведінка столичних поліцейських. Минулого тижня силовики вигнали із публічного пляжу трьох іспанських туристок, які засмагали топлес. Аргентинські закони забороняють оголюватися в публічних місцях. Але учасниці протесту вважають, це порушує їхні права. Мовляв, чому чоловікам можна засмагати без верхньої частини купальника, а жінкам – ні. Ми прийшли продемонструвати наше прагнення до свободи. Справа не в тому, щоб показувати себе, а в тому, щоб бути помітним. Важливо заявити, що ми вільні і можемо показувати наші груди де і коли завгодно.